Назви мені три реклами. От три реклами. Стіморол з... Щас скажу, з... Як вони? То що, подождем. Грінгрей. З Грінгрей, Стіморол. Стіморол з... Ні, Стіморол не з ними. З ними був... З ними був. Вони за... Грінгрей, з ними був. Грінгрей. Якась реклама була. Вони за... Один заїжджав в салун. О, там це дівчина. Якась... Це легендарна в... під музику. Electric Shiva. Є. Так, це воно. It's like the fever. Є гурт Реактор, між іншим. Як багато. Такий старий, клас. дякую, добре. Що, ще класна, дуже мені подобалась реклама про Віларіба і Вілабаджо. Ну, то це ж ідеально, звісно. Культ фейрі, так. А вже ж, коли на пляжі всі грають в волейбол, засмагають, і потім на них тінь така велика наїжджає, а вони піднімають голову і такі, о, так це Ріглі Спірмент. Людина любила жувати. Я вам доглядаючи на це.